Анастасія Яницька працює у комунальному підприємстві «Зеленбуд». Жінка вирощує квіти та доглядає за ними. Та найбільше їй подобається процес висадки рослин на клумби. Сьогодні це бегонії в центрі міста. Буде ціле літо цвісти до осені. За словами інженерки садово-паркового господарства Галини Жук, висадку однорічних рослин розпочали із запізненням. Причина – погодні умови. Ми взагалі починаємо садити після 1 травня, але в цьому році, бачите, трошки пізніше, тому що прохолодна погода. Боїмося, щоб не померзли наші квіти. 18 градусів – це комфортна погода для них. Вони будуть квітнути до якого часу? До заморозків. Білі, червоні і рожеві квіти висаджують у певній послідовності і за спеціальним дизайнерським ескізом, розповіла Галина Жук. Всього у Житомирі планують висадити 90 тисяч однорічних рослин. Окрім бегоній, також будуть етагетис, хлорофітум, агератум, сальвія, альтернантера. Ну, ось такий асортимент квітів будуть висаджені на клумбах в цьому році. Рослини були вирощені на нашому розсаднику на відділенні промислового квітникарства. Дар'я Самаріна, Тетяна Білік. Новини на Суспільному.